Тривожні новини зі сходу країни спричинили неспокій в економіці. Чим більше заголовків про наступ агресора, тим різкіші коливання гривні. Вплинула загроза війни і на ситуацію на ринку житла. На що зараз найбільший попит та як змінилась вартість квадратних метрів, розкажемо у наступному сюжеті. Віталій очолює агенцію нерухомості в місті Івано-Франківську. Зізнається, майже місяць у них не замовкають телефони. Найбільше цікавляться франківським житлом жителі Дніпра та Харкова. Найчастіше запитують про одно- та двокімнатні квартири на вторинному ринку. Та здебільшого йдеться про оренду житла, а не його купівлю. З купівлею трошки ситуація сумніша, тому що хороші об'єкти продаються дуже швидко і, скажімо, щоб зробити кращий вибір, зараз немає таких об'єктів. Деякі є, що припинили продавати, тому що бачу, що ціни ростуть, не хочуть продешевити, призупинили продаж до того моменту, коли ціна стабілізується. Така зацікавленість франківськими квартирами спричинили ажіотаж на місцевому ринку нерухомості. За останній місяць ціни на квадратні метри зросли, і то суттєво. У більшості хочуть, щоб нові будинки були, це там в районі там до 10 років. Якщо взяти новобудову, то, скажімо, однокімнатна квартира, оренда коштувала 4-4500, то зараз вже 5-5500, 6 по квартирах. Тут тон задають новобудови, забудівники підвищують ціну, відповідно, люди, які продають вторинний ринок, теж дивляться, що піднімається ціна, і аналогічно вони піднімають. Це в районі десь там плюс 1000, плюс 1500. Пожвавилося з орендою апартаментів і в Карпатах. Подекуди бронюють на тривалі терміни. Найбільше запитують про невеликі апартаменти з власною кухнею. У Ворохтянській громаді відстежується не бум, а часткове зростання довготривалого бронювання в апартаментах та будинках, які здаються цілими, ну, тобто з кухнею, з всіма зручностями для сімей. Ось такий будиночок для двох сімей, він найбільше користується попитом, в ньому є окрема кухня, в ньому є всі зручності. Та, на жаль, зараз гості в ньому відпочивають, немає можливості вам його показати. Пожити місяць у такому будиночку коштуватиме до 20 тисяч гривень. Та поки що нема таких відпочивальників, які готові стільки тут пробути. Тим часом всі помешкання у цій садибі зайняті, зазвичай постійними гостями – любителями лижного спорту, які приїхали у гори на тиждень-другий.